у нас у Львові теж не так спокійно. Вже кілька днів знак протесту Олена Живко, голова громадського об'єднання добровольців, голодує в знак протесту до дій поліції. Олено, доброго вечора вам. Як ви себе почуваєте? І скажіть, будь ласка, чи є якась реакція влади на ваші заяви? Що каже поліція, під стінами якої ви фактично проводите весь цей час? Ну, власне, голодую не лише я, голодують учасники бойових дій, учасники Революції Гідності. Сьогодні четвертий день голодування. Звичайно, дивлячись на спеку, ми відчуваємо втому, ми відчуваємо слабкість. Але лише сьогодні очільник поліції, після того, як вчора пізно ввечері мені стало погано і була викликана швидка, о 10-й годині запропонував зустрітися. Ми відмовилися, і сьогодні вранці провелася зустріч. Однак нічого нового він нам не сказав і не відповів. Ми сьогодні говоримо про Білорусію, але зверніть увагу на ті події, які відбуваються у нашому рідному Львові. У Соснівці побили людей, підпалюють авто журналістам. Іде зневага від очільника області до учасників Революції Гідності. Він постійно нас провокує. Коли хлопці йому розповідають про те, що Іван Пліш отримав поранення під час революції в голову, він каже, у мене 32 таких поранених беркутівця. Ви розумієте? Тобто він сьогодні прирівнює беркутівців, які стріляли у людей з героями, які були на Майдані. Він сьогодні, очільник поліції, нам розповідає про те, що у 2014 році він стріляв в терористів. При людях на камеру він це розповідає. Сьогодні в рідному Львові мене намагалася отруїти поліція, я потрапила до лікарні. Сьогодні переслідують мою сім'ю тільки тому, що на Віконського тисне діючий мер Садовий. Тобто таких поліцейських методів не було, напевно, ще за часів Януковича. Львів завжди був містом вільних людей. Тут ніколи не били кійками бабусь, учасників бойових дій, за те, що вони перекривали дорогу російському вугіллю. І, звичайно, усі ці події, які відбуваються, я не можу спокійно жити в цьому місті, де вже один раз намагалися мене просто ліквідувати. Звичайно, тому ми голодуємо з вимогою відставки Віконського, тому що далі з нашого рідного міста не може робити поліцейське місто ніхто. Сьогодні практично на усіх активістів відкриті якісь певні кримінальні справи, або вони отримують погрози зі сторони поліції. А чи є якась реакція з Міністерства внутрішніх справ, Арсен Аваков? Чи знають взагалі, що ви голодуєте? Тобто, ну, наскільки ми розуміємо, без їхнього слова ця відставка, ну, навряд чи відбудеться. Реакції з міністерства немає абсолютно жодної, ніякої. Ну, тобто, і очільник поліції теж себе веде зухвало, тобто він, не дивлячись на те, що сьогодні четвертий день, він тільки сьогодні провів з нами зустріч, не вийшовши навіть до учасників бойових дій в перший день, як це зазвичай роблять нормальні керівники і свідомі люди. Але тим не менше, ми маємо продовжувати акції, добиватися цих вимог. В іншому місті, наше місто, наша область, де під загрозою цього свавілля. Ви знаєте, що очільник поліції зустрічається з кримінальними елементами, він керував побиттям осіб Соснівці, він не може дати відповіді на ці питання, чому до мене приходив працівник поліції, після цього я потрапила в лікарню. Сьогодні у нас у Львові відбуваються просто якісь ФСБшні методи розправи з активістами. І немає різниці, чи є реакція Києва, чи немає. Ми всі тут, господарі в своєму місті. Є у нас обласна рада, яка може скликати засідання. Є адміністрація, яка може напряму спілкуватися з президентом. І тому ми будемо робити все, щоб нас почули.